Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюз» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Російські окупанти використовують мешканців НАТО як живий щит. Кремлівські загарбники продовжують цинічно порушувати норми міжнародного гуманітарного права. Вони проживають разом з цивільним населенням в їхніх будинках з метою використання мирних мешканців як живого щита. При цьому нікого з людей не питає, чи можна там проживати, а силою захоплюють чужі квартири. Водночас вони намагаються брехнею поливати українську сторону, начебто це ми використовуємо цивільних як живий щит. Подивіться тільки цей фрагмент. Це щось в дусі про розп'ятих хлопчиків. Так воюють в Україні. Садіть дітей на танк. Хочете покататися? Да. Виїжджають з міста, зробили по точкам вистріли. Все. Тобто заїхали в міст. Окупанти вивозять політв'язнів із Криму на материкову частину Російської Федерації. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що окупанти найближчими днями планують переміщення політв'язнів з Криму на територію РФ. Рашисти панікують, що можуть відбутись повстання, які допоможуть нашим силам оборони деокупувати півострів. Спецвагони підуть у складі пасажирського поїзда «Севастополь-Москва». Сама процедура здійснюється на залізничному вокзалі «Сімферополь-Пасажирський». Після публікації АТЕШу про етапування політв'язнів із Криму в Росію, в окупантів почалась паніка. У сімферопольське СІЗО терміново прибула перевірка з ФСБ та інших силових органів через витік інформації. Проте на щось сподіватись їм не варто, адже наше підпілля чітко все прораховує та отримуватиме інформацію і надалі. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube-канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Рашисти продовжують маркувати тимчасово окуповані території своїми пам'ятниками. Герб Російської Федерації, тобто Півдня, встановили на стело «Мелітополь – місто військової слави». Саму ж стело поставили представники Російського військового історичного товариства на площі Перемоги до так званого 80-річчя визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Пам'ятники – це одна із складових для системного підходу щодо промивання мізків людям на ТОТ. При деокупації треба негайно усіх їх демонтувати, щоб через 30-40 років ми не мали покоління, яке буде схоже на цього діда. Леніна свалили. 80 лет прожив, я ще такого не бачив ніколи. Це фашисти, бендери, все поділили. Путін заявив, що літаки Російської Федерації з кинджалами патрулюватимуть простір над Чорним морем. На тлі нещодавніх ударів по кораблях Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму Росія вирішила почати патрулювати повітряний простір над Чорним морем літаками з гіперзвуковими ракетами «Кинджал». При цьому російський диктатор не уточнив, що дасть присутність таких літаків там, адже ЗСУ завдають ударів по об'єктах у Криму переважно морськими дронами та ракетами, які не може збити кинджал. Наші самоліти МіГ-31 вооружені комплексами кинджал. Вони, як відомо, мають дальність свише 1000 кілометрів з швидкістю 9 махів. Він цією заявою лише хоче заспокоїти своє населення, і особливо практичного значення для нас це не має. Окупанти планують відкрити центр підготовки так званих священників на ТОТ. Ворог має дефіцит ручних священнослужителів на тимчасово окупованих територіях і вживає заходів для його подолання. Так, на синоді підконтрольної Кремлю РПЦ вирішено створити міжєпархіальний центр підготовки спеціалістів Луганської єпархії. Курувати її діяльність буде митрополит Луганський і Алчевський УПЦ МП Пантелеймон. Він же Василь Поворознюк, на якого в грудні 2022 року наклала санкції РНБО. Організацію навчання майбутніх ручних священників буде надавати Академія РПЦ, яка відправляє в захоплені церкви Православної церкви України своїх працівників з Російської Федерації. Московська духовна академія семінарія сражається з НАТО. Христос воскресе!
Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.in.ua або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!